Вона 14 років жила з ниркою, яку їй віддала мама. Тепер пересаджений орган відмовляє. І молода буковинка Олена Сорока потребує термінової трансплантації за кордоном. 34-річна Олена Сорока зараз перебуває у реанімаційному відділенні Заставнівської районної лікарні. Обидві нирки жінки відмовили ще 14 років тому, аби врятувати життя доньці, свою нирку їй віддала мама. Лікували ми за свої і робили першу операцію за свої кошти. Держава нам не допомагала. Нещодавно стан Олени погіршився і пересаджений орган почав відмовляти. Батько жінки був готовий віддати доньці нирку. Я, як я являвся донором, на даний час пройшов тест у Києві, нирка не підходить моя для пересадки. Нам потрібна пересадка за границею. І потрібна ваша допомога, хто чим, скільки може. Для повторної пересадки донорської нирки за кордоном потрібно 67 тисяч доларів. Батьки Олени увічаї, адже для звичайної сільської сім'ї зібрати таку суму не під силу. Стан жінки швидко погіршується і врятувати її життя може лише термінова трансплантація. Рідні просять усіх небайдужих допомоги.